Віруси А – Мічиган та Гонконг, і Б – Брізбен. Такі різновиди штамів вірусів будуть атакувати населення упродовж цього епідем-сезону, до якого вже вчора варто було готуватися. Тенденції показують, що кількість хворих тільки зростає, а в зоні ризику – різні категорії населення. Для маленьких дітей, для літніх людей, для хворих на цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, для людей, які є ослабленими, а також онкологічних хворих. Варто врахувати, що деякі професії теж є в групі ризику, зокрема медики, журналісти, зокрема це вчителі, люди, які працюють у громадських місцях, водії громадського транспорту, продавці. Майже 3000 закарпатців щотижня звертаються до лікарів із симптомами ГРВІ. З них, за останніми даними, 131 особа госпіталізована. В основному, як кажуть лікарі, хворіють діти віком до 17 років. А найбільше хворих, як і попередні тижні, саме в Ужгороді. Закарпатці беруть в озброєння народні методи профілактики. Маю імунітет. Чай, лимон, чай шиповника. Допомагає, покращує настрій, у всякому випадку. Одягаємося тепло, чесник їсти, цибулю, я знаю. Чай теплий, якщо холод, да, з лимоном. Інколи допомагає, а деколи потрібно ліки приймати. Чай з лимоном, здоровий спосіб життя, навіть коли сонце, прогулянка краще. Освіжуватися, оздоровлюватися, загартовування, не сидіти вдома. Я нічого не роблю, тепло одягаюся. І все. Лікарі не мають нічого проти таких методів, але зауважують, що куди надійніше щепитися. Тим паче, що вакцини є. В Україні зареєстровані 4 види, 2 з них європейського зразка. Ваксігрип французького виробництва, GC-флю – це корейська вакцина, інфлюенза-ваксин – це китайська вакцина, і інфлювак – це Нідерланди. Вони вже майже випробування пройшли майже реєстрацію і скоро появляться у аптечній мережі і в лікувальних закладах. Поки що із зареєстрованих хворих випадків грипу в пацієнтів лікарі не фіксують. Але, як зізнаються самі громадяни, по лікарську допомогу звертаються тільки коли ситуація геть критична. Ну, раз вдома, щось дуже серйозно, теж до лікаря звертаємося. Не знаю, що ви сказали, чи я, ну, буває. Якісь дуже серйозно, то вже все звертаємо, а якісь не серйозно, то можете підлічити вдома. Вдома лікуюсь. Чому не до лікаря? А як ви думаєте? А ви в аптеці давно були? На ціни звернули увагу? А потім співставте ціни з пенсіями. Ну, якщо вже температура, то звичайно до лікаря. А якщо немає температури, то вдома лікуюсь. А чому відразу не звертаєтеся? Ну, надіюся, що воно пройде. Але може і не пройти. Саме тому, наголошують лікарі, потрібно відрізняти грип від ГРВІ. Зокрема, це різке підняття температури, озноб, головний біль, сухий ніс, ломота у м'язах, а також блювота і пронос. У таких випадках не потрібно зволікати, а негайно викликати лікаря. Самолікування нічим хорошим не закінчується. Більше того, часто у ролі лікарів виступають і фармацевти, які зацікавлені продати той чи інший медикамент, часто від якого ніякого ефекту. Не варто при застуді та грипі бігти до аптек по антибіотики. Вони не дієві і буквально вбивають імунну систему. Ми не повинні лікуватися якимись складними засобами, тому що все набагато простіше. Багато пити, добре їсти, добре виспатися, не виходити в холодну пору, якщо немає такої необхідності, одягатися по погоді і по можливості займатися фіз-вправами, тобто підтримувати свою витривалість. Що стосується лікування дітей, то очільниця МОЗу Ульяна Супрун оприлюднила список препаратів, які не рекомендовано давати дітям при ГРВІ чи грипу. Це антибіотики, інтерферони, антигістаміни, противовірусні препарати, імуномодулятори, сиропи від кашлю, комбіновані ліки від застуди, вітаміни, рослинні препарати. Велика кількість ліків або їхня висока вартість зовсім не гарантують, що ці препарати допоможуть вам вилікуватися. Часто популярні ліки, які пацієнти звикли вживати або придбали за рекомендацією друзів чи навіть деяких медиків, не мають доведеної ефективності для лікування грипу та ГРВІ. Але якщо ці, здавалось би, традиційні методи не дієві, то що робити? Лікарі називають альтернативні методи лікування, куди простіші та дієвіші.
не виносити на вулицю, не виходити в громадські місця, щоб інші діти не заражалися, в першу чергу. В другу чергу, дитина повинна бути у теплій, зволоженій кімнаті. Кімната повинна бути провітрена кожні 40 хвилин, як мінімум, для того, щоб дитинка не перезаражалася. І останнє. Дитину не треба лікувати сиропами, різними таблетками і так далі. Достатньо буде просто використати симптоматичну терапію. Це означає, що якщо дитинка кашляє, їй треба давати протикашлю препарат. Якщо дитинка має гарячку, їй потрібно збивати цю гарячку. Якщо в родині вже є хворий, за ним потрібно правильно доглядати. При цьому дотримуватися правил, щоб і самому не злягти із застудою. Якщо є можливість, то обов'язково його треба ізолювати в окрему кімнату. 2-3 рази обов'язково робити вологу уборку. Провітрювати кімнату, де знаходиться хворий. Хто за ним, дати окремий посуд. Хто за ним доглядає, обов'язково, коли заходить хтось, хто доглядає за хворим, хворий має одягати масочку, і той, хто заходить, маску має одягати. Якщо при грипі пацієнт не звертається своєчасно до лікарів, то ризикує отримати ускладнення – пневмонію, що може призвести до летального наслідку. Поки що епідемситуація в області контрольована. Саме з погіршенням погодних умов медики припускають, підвищиться ризики захворіти. А тому ще до 25 листопада є можливість вакцинуватися, аби вберегти і себе, і своїх близьких.